хто такий Гіркін? Це беззубий дід, якого, за яким, я не знаю, там пусті пляшки стоять, а не гроші. Ну, може, ще баночки для аналізів, які він носить в поліклініку. Йому дали можливість говорити. Я думаю, що його використовували. Хто його використовував? Всліпу чи в білу, мені невідомо. Но його використовували для того, щоб він якісь меседжі просував. Ну, а так, як його використовували, і всі, повірте мені, всі без виключення – блогери Російської Федерації, популярні блогери Російської Федерації, це всякі Невзорови, Соловйови, Собчаки, Дуді і всіх-всіх-всіх, кого ви знаєте, от ваші глядачі, кого знають, і він є з Росії, незалежно від того, в Росії він живе, уїхав за кордон і розказує, що він великий опозиціонер і там кляне Путіна останніми словами. Повірте мені, всі вони отримують бабки від ФСБ. Це люди завербовані, які виконують якісь певні задачі.